Цій дівчинці лише рік, а її життя під загрозою. Волинянка Анастасія Гись потребує термінової операції за кордоном. У неї рідкісна хвороба – незидіобластоз або гіперінсулінізм. Через це у дитини низький рівень глюкози в крові. Українські лікарі врятувати дівчинку не в змозі. Якщо ж Настю вчасно не прооперувати, вона може залишитися інвалідом або навіть померти. Із таким діагнозом в Україні зареєстровано лише 2 дитини. Насті рік і 3 місяці, а вона навіть не сидить. Лежати може тільки на спині, повернутися самотужки немає сили. Пересувається квартирою лише у ходунках. Маленька майже не дивиться мультики і не реагує на іграшки. Її єдина забавка – упаковка з-під крупи, бо шелестить. Не сидить, нам вже рік і 3, да, то вона ще в нас не сидить. Оце у нас постійні масажі. От, недавно, тільки після року, вона почала щось руками брати. От вона іграшками, вона так не грається, грається пакетиками, не ходить, не стоїть, не повзає, не перевертається. Прояви хвороби помітили ще в пологовому. Наступного дня дівчинка відмовилася від грудей. Далі реанімація, обласна дитяча лікарня, київський Охматдит. Через хибний діагноз, ниркова недостатність та енцефалопатія, а отже і неправильне лікування, дитина дуже схудла. Незидіобластоз запідозрили в Москві, куди надіслали дані Насті, а остаточний висновок зробили в Англії після аналізу ДНК. По-простому це антицукровий діабет. Підшлункова виділяє дуже багато інсуліну і того спалює глюкозу. Через то вона дуже часто їсть таку дуже калорійну їжу, сладке, глюкозу п'ємо. Да? От, в день часто їмо, а вночі п'ємо глюкозу, щоб судорог не було. Але бувають такі дні, що в неї, як вам сказати, що вона відключається, починає просто на неї кидати, от, ні на що не реагує, задихається сині. Тобто глюкоза нормальної здорової людини там 4-5, а в неї 0-5. У Великобританії дослідили і кров батьків. З'ясувалося у захворювання генетичне походження. Якщо не надати допомогу цій дитині, в дитини буде важка гіпоглікемія, тобто низький цукор в крові, який падає до критичних рівнів, що може призвести до коми і в результаті до смерті дитини. Тому потрібна операція, оперативне втручання за кордоном, яке може спасти дитину. Оперувати дитину мають у Данії, оскільки тамтешні медики володіють методикою видалення лише шкідливих клітин підшлункової залози. В інших країнах орган вирізають майже весь. Обстеження та операція коштують 40 тисяч євро. Це триватиме 1,5 місяця. Лікарня утримуватиме лише дитину. Мамі доведеться винаймати житло. Лікарі говорять, так як зараз є, як дитинка на 7, на 6, на 7 місяців. Такий в неї от розвиток зараз. От, жалко, шкода дитини. Якщо глюкози не дати дитині, то в неї такі сильні судороги, що вона взагалі синіє вся, відключається. Дитина щодві години повинна добре харчуватися, бо потребує калорійної та солодкої їжі. А ще глюкози. Упаковки ампул за 23 гривні вистачає на 3 дні. У 200 гривень на тиждень обходяться смужки для визначення рівня цукру. До того ж родина винаймає житло за 1,5 тисячі і самотужки зібрати необхідну суму їй не під силу. Тож просять відгукнутися всіх, аби врятувати життя маленької Насті. Вона теж хоче бавитися на вулиці, мати друзів і бути повноцінною людиною. Для тих, хто зголоситься допомогти, телефон Віти Гись 099-084-1398.